Ганьба поліції! Ганьба! Це відео лише одна з численних ілюстрацій того, що в Україні назріває серйозний розкол між людьми, що у війську, ну або дотичними до війська, і цивільними. На цих кадрах люди кричать «Ганьба!» на адресу поліцейських і співробітників ТЦК, коли ті намагаються перевірити документи у чоловіка на виході з концерту гурту «Океан Ельзи». Ми не будемо нині говорити про сам інцидент. Про нього сказано чимало, хтось засудив, бо, мовляв, концерт українського виконавця – це не те місце, де ТЦК має влаштовувати рейди. Хтось підтримав і сказав, яка різниця – концерти, ресторани чи спортзали перевіряти на наявність так званих ухилянтів. Але сьогодні ми поговоримо про тенденцію, яка виглядає дуже і дуже тривожною. Це розкол або навіть прірва, що виникає між фронтом і тилом. Які причини такого розколу? Хто і в який момент допустив цей розкол? Чи не втратила Україна шанс зупинити цей розкол? А якщо ні, то хто і як може його, якщо не зупинити, то принаймні загальмувати? Мене звати Власта Лазур, це «Свобода Лайв». Для початку послухайте, що про ці рейди, їхні причини і їхні наслідки розмірковують люди, які дотичні до війни – військові оглядачі і військовослужбовці. Чому ми в процесі мобілізації на тій точці, де ми є? Ті, хто в містах, вийдіть на двір та поспілкуйтесь з мирняком. Бо розрив між військовими і ними шалений. Одиниці кажуть, хай воюють інші. Більшість каже, ми боїмось невідомості та неправди. Ситуація, яка склалась нині, тупікова. Реакція суспільства, ЗМІ та навіть частини нардепів на рейди ТЦК по місцях розважання та відпочинку людей показує, що між тиловим суспільством та армією наростає прірва. Прірва росте, і прірва може дуже зненацька перетворитися в російську окупацію. І тоді вже буде не до розмов, будете штурмувати посадки під Варшавою і співати «Не моя війна». Крик «Ганьба» під палацом спорту мені звучить як меседж «Ви лохи, а ми ні». Ми хочемо танцювати, поки ви воюєте, і вважаємо, що це нормально. Відверта хуцпа, яку видають за права людини. Суспільство, яке плутає ганьбу і честь, яке своїх воїнів вважає лохами, що не відкупилися. Це прірва, яка вдивляється у кожного з нас. У випадку будь-якого перемир'я чи без нього. Україна справді стоїть перед фундаментальним вибором – або почати ставитись до власних громадян як до партнерів, коли громадяни захищають державу, а держава захищає та піклується про громадян. І тоді, як в Ізраїлі, не потрібна буде бусифікація. Показові рейди ТЦК по концертах та ресторанах та стоголова корупційна гідра відкупу від мобілізації. Або перетворюватись на репресивну диктатуру, наплювати на права людини та її гідність, знищити рештки вільної преси, заблокувати соцмережі, розкрутити маховик репресій, запровадити смертну кару, створити заградзагони і почати на практиці втілювати в життя радянську формулу «Ми за ціной не постоїм». Боюсь, що на перший варіант влада не піде, а другий не подужає. З мобілізацією ми зайшли в глухий кут. Давайте будемо відвертими. Більшість вважає, що методи ТЦК неприпустимі у демократичній країні. Але ніхто не знає, як мобілізувати людей, які не хочуть бути мобілізованими. Критики багато, жодного притомного рішення я не чула. Мені здається, що на цьому етапі війни жодні патетичні відео, рекрутингові кампанії і так далі глобально не врятують ситуації. Час втрачено. До нашого ефіру долучився Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України. В минулому, 2012-2014 роки, заступник голови Верховної Ради. Я вас вітаю. Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Чи згодні ви з однією із коментаторок цієї теми, що час втрачено, щоб вибудувати ефективну систему мобілізації, де бійці дійсно, чоловіки, жінки будуть мотивовані йти до війська? Ну, частково. У нас час є завжди, пріоритети різні. У нас є час завжди. Отже, пріоритетність. Чомусь не вибрали пріоритетність військової підготовки набагато раніше. Нагадаю, що війна не 2,5 роки, з 14-го року війна. Ось у чому є проблема. Ми мали час на підготовку. Ми його ось там, ще з тих 14-х років трошки, вибачайте, на мій погляд, найбільшою проблемою є нещирість. Ось в чому є проблема. Нещирість кого? Кого? Немає щирості, відвертості. Суть справи.
війна народила таке поняття, як братерство, взаємодопомога, незалежно, чи ти військовий, чи ти цивільний. Ти допомагаєш мені, я допомагаю тобі. Згадайте оці механізми, коли якби військовий не йшов по дорозі, його завжди підвезуть. Якщо військовому треба допомога, йому завжди будь-хто допоможе. Якщо ти у формі, ти мій брат, я тобі допомагаю. Ось ця допомога є. Якщо ти цивільний, так само ти мій брат, бо ти мені допоможеш, ти допомагаєш мені. Але в мене є величезна претензія до тих людей, які так урочисто відсвятковують свої 30 років. Я дуже перепрошую. От я член... Ви зараз, я хвилиночку, я ж маю контекст дати. Ви зараз на що натякаєте? На 30 років гурту «Океан Ельзи»? Так. От навіщо? Поясніть. Ну, добре. Свободі, як партії, 33 роки було вчора. Кількість героїв України посмертно найбільша. Кількість загиблих депутатів найбільша зараз. Але я розумію, про що ви, але безвідносно того, буде святкувати «Океан Ельзи», не буде святкувати «Океан Ельзи» 30 років чи 40 років. Питання, це ж не впливає на питання мотивації для потенційних військовослужбовців. Добре, впливає. Наприклад, Василь Сліпак, всесвітній музикант, Парижська національна опера. Він пішов воювати, він лишив спів. Що головніше зараз? Віддати цей шану військовим? Піти, якщо ти не воюєш, іди до військових заспівай. Ні, тобі треба це зробити з пафосом. Навіщо? Ми брати, ти маєш підтримувати мене, а я тебе. Ні, твоя гординя є вищою. Ну і все. До чого я звісно, без задоволенням дала тут слово Святославу Вакарчуку, якщо ми вже згадуємо його гурт і ми відкриті до нього. Але я все-таки не зрозуміла, який зв'язок. Ну, це ж можна кожному другому артисту щось пред'явити, а крім того, ми не знаємо, яку, скажімо так, скільки зусиль кожен з артистів докладає для того, щоб підтримувати військо. Слово «зусиль»? І слово, що ти маєш зробити як громадянин. Що вище? Громадянин чи артист? Громадянин чи спортсмен? Громадянин чи журналіст? Що вище? Але знаєте, тут взагалі, тут, якщо це не я не про це хотіла побудувати розмову, але якщо ви вже бажаєте, давайте підемо в цей бік ненадовго. Довкола ж цього концерту було дуже багато думок, і навіть висловлювалися такі, що рейди на концертах україномовних українських співаків — це взагалі зазіхання на українську культуру, і це те, що дуже вигідно Росії. От навіть такі думки мені доводилося чути. Тепер я вам розповім про членів ТЦК, яких не працює рука, немає нирки, 5 контузій, які приходять і коли ховають своїх побратимів, приходять, і коли здорові хлопці, які мають всі можливості йти захищати свою країну, але вони цього не роблять, не мають документів, плюють їм в обличчя, тому що вони у формі, а вони ні, а вони хитрі, вони розумніші за них, вони не пішли воювати. Тобто віддавати свій громадянський обов'язок. Як вони мають на це реагувати? Я в суботу поховав товариша, молоденького хлопчину, 35 років, двоє дітей. Як я маю реагувати, якщо я би був членом ТЦК? От як би я мав реагувати на такі речі? Хто головніший сьогодні? Співак чи воїн? Що головніше? Допомагати у війні, щоб твої брати, сестри не гинули? Чи тобі розважатися? Що головніше? Що ви називаєте допомогою у війні? Піти мобілізуватися чи різні варіанти допомоги розглядаєте? Отже, якщо твій обов'язок мобілізуватися, я нагадаю, це не заслуга воювати, це обов'язок. Ось і все. Які мотивації є в людини воювати? Їх небагато. Ніхто не народився воєнним, вояком. Ними стають. Є страх, що тебе можуть окупувати, що можуть бити твою родину. Є любов, це мотивація. Любити свій народ, націоналізм, любити свою землю, патріотизм. Є ще мотивація віддати за смерть свого побратима. Помста. І це є мотивація. Є громадянський обов'язок, це є мотивація. Ось це є мотивація. Тільки дайте цим людям можливість. Страх, так,
в дуже багатьох буде є страх, що я не вмію, я не знаю, я не готовий. Та ніхто не готовий. Тебе там підготують. Тебе не ведуть на заклання. Ти будеш вчитися декілька місяців. Ти будеш вивчати військовий фах. Дві третини, якщо не більше 90% всіх вояків зараз Збройних сил України, це є мобілізовані. Точно такі самі люди. Все, що ви кажете, все, що ви зараз кажете, наштовхує мене на припущення, що ви бачите чіткі ознаки того, що існує розкол між фронтом і тилом. Чи я помиляюся? Ви помиляєтеся. Я помиляюсь. Поясніть, будь ласка, ви дуже зараз, знаєте, емоційно висловилися на адресу тих, хто безпосередньо не на фронті. З чого я зробила такі припущення? Ні, я не знаю, з ким ви маєте спілкування. Я навпаки маю спілкування з цивільними, які набагато більше допомагають, ніж могли допомогти колись. Зараз величезна кількість цивільних, які віддають останнє. Можливо, це не дуже багато і незалежно, де вони є. Так, але це ж теж цивільних ми зараз показуємо. Так, так, ми також. І мене питання, от скажіть, будь ласка, це поліція Московії? Ні. Це українська поліція. То чому ти, якщо ти порушив право, ну ти порушив, ну ти не маєш документів з собою, ну ти маєш мати документи. Ну то візьми з собою, ти знаєш, що ти йдеш на концерт, ти знаєш, що ти йдеш в час, коли перевіряють документи. Ну помилився, це точно так само, як ти зробив ДТП. Зробив ДТП? Ну так, зробив, винний. Ти ж не кричиш ганьба поліції, тут ти винний, ти не взяв з собою документи, які зразу при тобі перевіряють. Ага, ну все, в тебе є бронь, молодець, вибачай. А, в тебе є п'ятеро дітей, розумію, ти хворий, все. Але ж в тебе є цей документ. То чому ти не взяв з собою документ? І ти через те, що ти винний, ти нарікаєш на своїх побратимів. На поліцію, на ТЦК, які також воюють, між іншим. Які також йдуть на фронт. Оце є механізм взаємної поваги українців до українців. Вони щось порушують, поліцейські і ТЦК. Вони виконують свій обов'язок. Ну то чого ви їх ганьбите? За що? Кого? Цивільні ганьблять? Співробітників ТЦК. Ну, просто є ж інша статистика. Наприклад, була нещодавно статистика від омбудсмена, і він говорив, що звернулося до нього за рік 1600 звернень. Це лише зареєстрованих, коли навпаки співробітники ТЦК порушували права людини. Отже, права людини і права нації. Давайте порівняємо. Під час війни ми маємо як народ вижити у війні, і моє право як людини ви порушили. А під час воєнного стану обмежуються права людини. Так, на превеликий жаль, обмежуються. Ви не маєте всіх прав, які би було в мирний час. Тому є. Але дивіться, от бачите, ми щойно цитували там низку коментаторів, Геннадій Друзенко, зокрема, відомий волонтер, правник, він каже, що зараз Україна наблизилася до тієї точки, коли треба зробити вибір, хто вона є. Демократична держава, і тоді вважати за громадянина своїм партнером, як, наприклад, це в Ізраїлі, він розповідає, або стати диктатурою і свідомо йти на порушення прав людини, тому що війна. Чи ви поділяєте, що Україна зараз стоїть перед цим вибором? Отже, я продовжую цю цитату, звертаючись до законотворців, зробіть, будь ласка, законодавство щодо Збройних сил, як в Ізраїлі. Один в один, просто перекладіть українською. Якщо ти не служиш наприклад, що б ви хотіли, щоб було в цьому законодавстві? В Збройних силах ти платиш податки набагато більше, ніж інші. Якщо ти не служиш в Збройних силах, ти не маєш права обіймати посади в органах державної влади і органах місцевого самоврядування. Ти маєш мінімально пільг, я думаю, що в нашій ситуації ще менше можна зробити пільг, які би мали мати громадяни України, які служать в Збройних силах. Бачите, як все дуже просто, як в країні Ізраїль. Я цитую вам законодавство країни Ізраїль. Я, дозвольте, ще раз резюмую те, що ви сказали. Чи правильно я вас зрозуміла? Ви зараз не бачите очевидного розколу між фронтом і тилом? Не бачу, тому що я спілкуюся з величезною кількістю людей, які навпаки підтримують. А є невелика горстка. Це невелика горстка в багатомільйонній країні. Просто невелика.
Ну, ви знаєте, ми далі будемо цитувати представника з оборонного комітету. Він сьогодні вранці був в нашому ефірі. І, як сказати, невелика. Ну, за його даними, 6 мільйонів українців не оновили свої дані. Можливо, хтось це не зробив там з різних причин, я не знаю, до ТЦК ще не дійшло, або в нього немає смартфона і, відповідно, немає додатку «Резерв плюс». Можливо, такі теж є. Але в цілому це люди, які свідомо не оновили. І ви кажете, маленька згорстка людей. Ми говоримо про тих, які свідомо, чи у якийсь інший спосіб, чи тих, які були на концертах ходять. Ну, давайте визначимося. Ні, я зараз говорю про всіх, про що цих коментаторів, зокрема, яких ми на початку цитували, це і родичі військовослужбовців, військовослужбовці, вони просто констатують, що фронт живе якимось своїм життям і своїми проблемами, тил здебільшого своїми проблемами, і що далі, то частіше ці два світи не перетинаються. І навіть вартує пригадати, що вже і народні депутати, і урядовці все менше говорять, наприклад, про якусь форму демобілізації або визначення чітких термінів служби. І ми бачимо, що навіть на рівні влади все менше говорять про проблеми війська. Гаразд. Мені 56 рік. Я військовослужбовець. І я не збираюся йти на демобілізацію. Моєму сину 22. І він також воює. Він вже офіцер з першого дня повномасштабно, пішовши студентом. Отже, моя мотивація, щоб мої діти не воювали і мої внуки жили. Тобто, ми хочемо сказати, що ми можемо розділити якось? Ні, не можемо розділити. Немає зараз розділення. Ну, я не бачу цього. Є частинка, ну, якась частина людей, яка собі так вважає. Завдання центральної влади, я маю на увазі законотворця, який півроку ухвалював закон про мобілізацію, півроку під час війни, яким досі цей закон не є надзвичайно ефективний. Більше того, він під час війни собі дозволив збільшити зарплати своїм помічникам. Ну, після цього, я тільки так штрихпунктирно говорю, звісно, оце не додає взаємин, які би мали бути відкритих взаємин. Я законотворець, я депутат, я такий самий вояка, як і той, що на фронті. Тільки я маю це зробити максимально ефективно, якісно, щоб ми перемогли у війні. А не інші якісь мотивації. Ось єдина мотивація – перемога у війні. Якщо це мотивація всіх, і нема проблем. Якщо цього не зробити, якщо не, як це сказати, не запозичити... Так. Ми з вами говорили, відчуття несправедливості. А ну нагадайте, кого було покарано з публічних людей, які самовільно виїхали під час воєнного стану за кордон? А і з посадовців ви маєте на увазі? Ну ще не повернули нікого, наскільки я пам'ятаю. Посадовці, і митці, і там якісь співаки, журналісти, тобто публічні люди, які впливають на публічний простір. Кого покарано? А ви вважаєте, що якби когось було покарано, то як би це вплинуло на фронт і настрої у війську? Тобто, якщо ти втік, значить тобі нічого за це не буде. Угу. Значить, так можна. Значить, ти розумніший, ти хитріший. Значить, це нормально, коли влада не реагує на це. Ну, а ви кажете, що прірви немає. Так це ж очевидна ознака прірви. Прірва – це недопрацювання. Покажіть, що це не можна так робити. Пам'ятаєте вислів Черчилля? Якщо діти еліти не воюють, значить, це є бізнес. Тобто, я говорю про те, що має еліта, оця публічна еліта, яка я назвав спеціально Василя Сліпака. От покажіть мені, велика кількість спортсменів, акторів, співаків пішли в Збройні Сили. Вони не гірші за інших. Вони такі самі, з такого самого рівня. Отже, якщо резюмувати, що ви сказали, у війську мають бути всі, кому дозволяє здоров'я, вік, незалежно від роду діяльності. Так.
Якщо ми почали говорити про там еліту, певні прошарки суспільства, хто має або не має бути у війську, от стався нещодавно в Дніпрі доволі яскравий конфлікт між представником бізнесу, він генеральний директор одного з виробників «Вікон», його звати Сергій Положай, він там нецензурно висловлювався щодо співробітників ТЦК, патрульних. Мені здається, ми можемо показати цей фрагмент, як це було. І в мене до вас ще одне питання буде. Генеральний директор, где 1760 человек работает. А ты солдат, блядь. Солдат, копай, блядь. Бачите, він каже, він генеральний директор, в нього працює багато людей, він каже, очевидно, він мав на увазі, що він роботодавець, платить податки, а ти солдат, ось йди копай. Якою має бути реакція держави на от такі випадки? Думаю, що це мало би бути максимально жорстка реакція. На законодавчому рівні. От у мене є претензія до законотворця. От тут він не допрацьовує. Оце є відчуття несправедливості. Хто ти такий? Чому його робота є вищою за механіка, за тракториста, чи за лікаря, чи за вчителя, які йдуть воювати? Чим його робота є кращою за інших людей? Чим він кращий? І все-таки, якщо залишити... Руслан, якщо залишити за дужками якісь певні силові методи або порушення прав людини, чи можна провести ефективну мобілізацію на цьому відрізку часу, без того, щоб запихувати людей в бусики, щоб порушувати їхні права, обмежувати їхні права під час війни, а ефективно це зробити, і вони при цьому були вмотивовані? Отже, максимальна... відкритість і спілкування. От тут найвища законодавча влада має бути дуже близька до людей. Ну максимально близька. Оце відчуття єдності, оце тільки єдине, що зараз може допомогти. Що ми всі такі, як ви. Що значить відчуття єдності? Разом. Просто вийти і сказати, ми такі, як ви? Цього достатньо буде? Анастасія, яскравий приклад Кошулинського. Я тебе десь бачив, слухай, ти точно був депутатом? Ти разом з нами? О, йолки-палки! Значить, є щось таке? О, та ти що? Точно, я ж тебе бачив по телевізору. І ти з нами служиш. З нами в одному окопі. Ох, йолки-палки! Ось воно що? Ось це. Я ж відчуваю по собі це. Ось це має бути єдність. Тільки така штука дасть можливість справедливості. Не буде ось цієї єдності верхів і низів. Ну, і звісно, річ буде ось таке. Скажіть, будь ласка, ще одне питання наостанок. Останні місяці чи навіть рік було проведено безліч соціологічних опитувань, де в людей запитували, що би їх мотивувало піти до війська. Очевидно, найбільш вмотивовані пішли ще на початку вторгнення або ще там від 2014 року. Зараз все важче. І от в абсолютній більшості цих опитувань люди казали, що їх би мотивували встановлення чітких термінів служби. Ну, а ще були там великою популярністю користувалися відповіді там про винагороду для військових і для їхніх родин. Давайте з першого почнемо. Чи реально це встановити чіткі терміни служби? І з вашої точки зору, чи мотивувало би це людей? І чи сприяло би це зменшенню цієї прірви або розколу? Чесно казати, під час війни от ти відслужив рік, іди додому на рік. Так. А через рік знову, можливо, повернешся? Так. Так не вийде під час війни. Будьмо щирі. Тут йде контрнаступ ворога. Ти фахівець. От я артилерист, наприклад. Ти командир розрахунку. І ти кажеш, я рік відслужив, я пішов. А ким тебе замінити? Нема. Нема ким тебе замінити. Щоб підготувати вузькопрофільного фахівця, чи це є спецпідрозділ, уявіть собі, якоїсь спецуру, чи в ССО, там, чи в штурмових військах, десантно-штурмових, уявляєте, чи в артилерії, чи в ракетних військах. Уявляєте, висококваліфікований фахівець. Це величезні кошти вкладає в нього держава. І тут йде наступ. А в нього рік. Він каже, о, стоп, згідно закону, в мене рік, я розійшовся. Ну, за цей рік держава мала ще одного підготувати йому на заміну. Ну, щирі, ми воюємо проти 140-мільйонного ворога. В нас є, дай Бог, 40. Уявляєте різницю? Нас менше, фізично менше. Ось у чому проблема. Чи можна це зробити? Я би говорив про те, що відпустки, так. Збільшити відпустки, так, погоджуюся. Дати можливість
частіше додому попадати? Так. Дайте можливість людині частіше приїздити додому, щоб сім'ї не розвалювалися, щоб пам'ятали батьки, дітей, дружини, чоловіків. Ось це. Але ось так, от ти рік відслужив, іди рік додому відпочив. Як я зможу, якщо мій побратим там воює? Я собі цього не уявляю. Тоді останнє питання, це вже обіцяю останнє, бо ви торкнулися ротації і відпусток. От буквально на Мюнхенській конференції у Володимира Зеленського, коли запитали, що таке справедлива мобілізація, він сказав, питання справедливої мобілізації – це питання ротації. Ти втомлений, ти повинен відновлюватися. Ти виходиш відновлюватися, замість тебе приходить інша людина, професійна, яка прийшла відповідне тренування. І від цього залежить справедлива мобілізація. Наскільки слова президента відповідають дійсності станом на зараз? Слово «втомлений». В армії слово «втомлений». Отже, втомлений – це як? Це коли ти вже хочеш дуже-дуже спати? Ну, коли ти втомлений, очевидно. Для кожного своє. О, бачите, ми б знову... А в армії немає для кожного свої. В армії має бути уніфіковано, щоб можна було зрозуміти. Тобто, ми говоримо про те, що якщо підрозділ, який довший час стоїть на нулі, і практично це є вигорання фізичне, моральне, психологічне, і коли в нього його треба міняти, так, підрозділ треба міняти. Тобто, він вже не витримує навантаження психічного, фізичного, морального. І це є цілі підрозділи морально-психологічного забезпечення, психологічного забезпечення, які володіють цією інформацією. Коли і як треба виводити ці підрозділи? В Збройних силах це є. І Збройні сили це знає. Як і коли. Інша частина, хто це виконує, не виконується, у зв'язку з чим. Але це є війна. І на війні робиться через «не можу». Отже, є велика кількість людей, які кажуть, я не звик так на цивільному житті, а ми не в цивільному житті. Я вам дякую дуже. Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України. Якщо коротко резюмувати, він по великому рахунку закликає еліти долучатися до війська, в тому числі і депутатів. Дякую вам дуже. Ну і я вже згадувала, близько 6 мільйонів українців не оновили свої дані в ТЦК. Про це нині вранці в ефірі Радіо Свобода сказав народний депутат від парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Олександр Федієнко. Мовляв, каже він, люди масово не оновлюють дані. Якщо вони не оновлюють дані, значить держава їх не бачить, про них не знає. Якщо не бачить, значить не може планувати ефективну оборону. І перепочинок для тих, хто тримає ту саму оборону, теж відповідно не можна спланувати. І мовляв, саме тому потрібні такі рейди, як от зокрема, на концерт «Океану Ельзи». Послухайте. І Міністерство оборони, Генеральний штаб, і взагалі військово повинні більше цивільним, не військовим, але військовозобов'язаним громадянам України розповідати і казати, інформувати, що все ж таки які відбувається на війні, які там стани і так далі. Хто вирішив нагадати? Ну, дивіться, у нас є проблема в тому, що у нас немає вже ким можливо поповнювати військове формування. Хлопці там третій рік на війні, вони теж хочуть сходити на концерт «Океан Ельзи», сходити до ресторанів. Мобілізація, вона не зупинялась, вона триває і далі. Провална, бо не провална, вона все ж таки, це є трошки інформація з обмеженим доступом, а кожен має право казати так, як йому завгодно. Я можу тільки констатувати те, що наші бойові підрозділи, які зараз виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, потребують докомплектування. До нашого ефіру вже долучився Олексій Гарань, науковий директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва і професор політології Києво-Могилянської академії. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Ви знаєте, ми сьогодні назвали тему ефіру, чи наскільки великий розкол між фронтом і тилом. Чи вбачаєте ви цей розкол? Ні. Значить, є проблеми, да, але давайте уникати драматичних слів «розкол» чи «прірва». У мене теж є багато міркувань з цього приводу. Іноді складається таке враження, що одна половина країни плаче, а друга половина скаче. Але тим не менше розколу між військовими і цивільними немає. Значить, всі опитування показують, що довіра до армії лишається 90+,
потім йдуть інші там силові якісь структури. До інституції президента довіряє 50%. Так що довіра до армії лишається надзвичайно, надзвичайно великою. Щодо цифр по мобілізації чи готовності, ну я не знаю, я дивіться. Я звик оперувати цифрами, у мене є якісь мої відчуття, так, але я звик цифрами оперувати, і зараз я вам наведу. Ну, поки ви дивитеся цифри, я просто... Я вже знайшов. Так, значить, серед опитаних чоловіків призовного віку 33% заявляють, що вже оновили свої дані через ТЦК, додаток резерв. 26% лише планують це зробити, а тих, хто вважає, що їм це не потрібно, це 24% і 6% ще не планують. Тобто десь під 30%, ну вони якби стоять осторонь. Це, в принципі, співпадає з тими цифрами. У нас було раніше опитування, хто готовий до мобілізації, було десь 20%, так? Що теж немало. Розумієте? Тобто кожен п'ятий українець готовий до мобілізації. От зараз новіше опитування, це робила InfoSapiens на замовлення Суспільного, що 21% українців оцінюють перебіг мобілізації після прийняття нового закону позитивно. 22% нейтрально, 44% негативно. Так? Тобто критика є. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про 20%, то це одна п'ята, да? Кожен п'ятий українець. І це, ну мені здається, що тут і треба шукати резерви, і резерви треба шукати в належній інформаційній роботі з населенням. І приклад влади абсолютно потрібний. Я тут погоджуюся з Кашулинським, до якого я ставлюся з дуже великим пієтетом. Він двічі пішов на фронт, і коли АТО почалося, і от зараз. Тобто треба достукатися до людей, але крім того, це все треба показувати власним прикладом. Да? І, звичайно, коли ми бачимо ситуацію, що там беруть хабарі за уникнення мобілізації, то ясно, що це треба одразу зупиняти і карати цих людей за всією суворістю, да, яка передбачена законом. Я погоджуюся з тим, що потрібний власний приклад, розумієте? Тобто, якщо ми бачимо, представників влади, от у них, значить, там родичі воюють, значить, там племінники воюють, там брати воюють, тоді це показник. Я не кажу, що депутатам треба. Щось у нас, чи є ви в нас на зв'язку? Має. Так, парламент є. Має. Да, парламент має працювати, тому ну, нема потреби в тому, щоб депутати йшли в армію, але щоб їхні родичі були в армії. Так, потрібно. Те саме стосується уряду, це те саме стосується оточення президента. Дуже важливий цей от особистий приклад. Тут я з Кашулинським повністю. Ну от, я вас на початку запитала, чи є розкол прірва. Ви кажете, що немає, і закликали не використовувати такі поняття. Але я не дарма про це спитала, тому що я бачу, що про це кажуть військові самі. Ми сьогодні наводили, цитували військових, і от вони прямо пишуть, що між тиловим суспільством і армією наростає прірва. Україна стоїть перед фундаментальним вибором. Або міняти там всю стратегію, так, визнати, що зараз повернення кордонів неможливе, або повністю якийсь міняти підхід до громадян, перетворювати їх на партнерів, або навпаки порушувати ще максимальніше їхні права. Тому що так мобілізація вже відбувається дуже і дуже неефективно. І це в тому числі ілюстрація цієї прірви. Ні, ну те, що мобілізація відбувалася і відбувається неефективно, про це я сказав. І про це цифри теж свідчать. Хоча ще раз, я повторюся, я навів цифри, да, скільки українців готові до мобілізації. Це достатній резерв, да, для того, щоб провести цю мобілізацію. Але влада діє ну, дуже невдало. Ну, дуже невдало. Щодо того, що військові говорять, да, говорять про прірву і так далі, ну, ми маємо розуміти стан військових, да, особливо тих, хто воює цей рік. Так,
Чи є в нас професор Гарань на зв'язку? Чи ви мене чуєте? Щось у нас зі зв'язком сталося. Можливо, ми спробуємо перенабрати. Ми говоримо про те, що відбувається з мобілізацією, як багато людей готові і вмотивовані самостійно долучитися до війська. Що в цьому випадку має робити держава, коли теж так само багато людей публічно демонструють свою незгоду з методами мобілізації. Я скажу так м'яко. Насправді, я маю на увазі ці конфлікти, які ми бачимо. Чесно, ледь не щодня, ми можемо це констатувати, ледь не щодня в Україні, в різних регіонах, найбільш показовим таким і доволі масовим, це відбувся конфлікт між співробітниками ТЦК і цивільними громадянами минулої п'ятниці після концерту гурту «Океана Ельзи». Професор Гарань вже долучився до нашого ефіру, мені кажуть, так, ще раз, ви мене чуєте, бачите. Ви сказали, що от зараз якісь висновки має робити влада, щоб цей розкол не посилювався, або щоб його взагалі не було. Деталізуйте, а що з вашої точки зору має робити влада? І хто конкретно у владі, можливо? Я ще раз кажу про розкол. Розумієте? Значить, ще раз, армія має абсолютну довіру серед інституцій у населення, більше 90%. Так? Я ж не ставлю під сумнів тут довіру до армії, в принципі. Так. Ну, це ж дуже добре. Да? Тобто, це абсолютно дуже добре, звісно. Для розколу, так? А щодо позиції військових, які говорять, ну, вони бачать ці жахи, які відбуваються, і ми розуміємо, якби їхній стан і критичні настрої, і ми можемо багато всього почути, да, з фронту. На жаль. Тому що і це якби закономірно, тому що не все відбувається гаразд, не все відбувається добре. Я тільки кажу, що ми розколу, як такого, немає. Ще, да? Розкола немає. І тому я закликаю, прірва є, ну, певною мірою. Я вже сказав цю відому, значить, фразу, що половина країни плаче, а половина країни скаче. Тут я розумію, що дійсно, іноді виникає таке враження, що коли ти пройдешся там Києвом, кафе, ресторани, значить, сидять молоді люди і... Не знаю, де війна, а де їх якби розваги. От, тому це є. І мені здається, я вже теж про це сказав, що владі треба навчитися працювати, давати чесну інформацію, карати тих, хто в тилу дискредитує процес мобілізації серед тих же самих ТЦК. От, і ще раз давати приклад. Да? Тобто, коли ми маємо приклади родичів високопосадовців, які воюють, оце є підстави для того, щоб, ну, якби мати довіру. Все одно, якщо ми подивимося, вибачте, на результати опитування, ми маємо там за різними опитуваннями, скажімо, там від 17 до десь 25%. Це залежно від формулювання, які кажуть, а нам байдуже. І це серед цивільного населення. А нам байдуже. Розумієте? Ця цифра залишається однаковою протягом всього часу війни? Ну, ні, вона не однакова, але тут залежить від формулювання, як формулюється питання. Ну, в цих межах, я б сказав. Так, так. От, тобто є люди, які кажуть, що ну, нам все одно, нам би аби вижити. От у нас є цифри по волонтерству, там 75% допомагає армії, ну запитуй, будь-яким способом, а 17% каже ні, ми не допомагаємо і не будемо допомагати. Тобто, на жаль, є і такі люди в нашій країні. Я думаю, що це, в принципі, не дивно, в будь-якому суспільстві, яке веде таку війну, завжди будуть люди, які будуть намагатися думати тільки про себе і вижити. У мене до вас ще одне питання, якщо можна. Дивіться, ви наводили щойно дані і InfoSapiens, вони теж неодноразово ставили це питання, і інші соціологічні служби. Вони запитували в людей, що би вас мотивувало піти до війська. І дуже часто траплялася відповідь встановлення чітких строків служби. Як ви думаєте, якби влада пішла на цей крок, чи зросло би кількість людей, які готові піти до війська? Вони, я думаю, що зросло б, але тут виникає та проблема, про яку сказав Кашулинський. Він все правильно сказав, да, що якщо немає підготовлених резервів,
да, то ну, важко зняти людей, які мають величезний досвід, і відправити їх назад в тил. Тут, скоріше, можна говорити про ротації, про відпустки і так далі, і так далі. От, тому зараз ми можемо просто говорити, що в нинішній ситуації, очевидно, ну, не можемо ми забезпечити достатніми резервами, досвідченими і підготовленими для того, щоб замінити тих, хто вже третій рік на передовій. Хто тут прорахувався? Я думаю, що певною мірою був і прорахунки з боку влади. Ну, згадайте, ми 22-й рік ми завершили з таким оптимізмом, що все – наступного року все звільнимо, війна закінчиться. І населення подавало цей величезний оптимізм. І влада говорила оптимістично. От, але ж ну, виявилося, що для цього немає достатніх підстав. Бо Росія почала цю війну на виснаження і ці м'ясні штурми. Розумієте, коли зараз Зеленський говорить, що він знає, як закінчити війну в 25-му році, ну, знову ж таки, я дуже обережно поставився до цього. Хіба що у нього він уже знає, що буде підписано там якесь перемир'я чи щось таке. От. Але це теж дуже небезпечно, тому що ми розуміємо, що а як тільки наша влада вступає в переговори з Росією або якісь розмови про перемир'я, одразу всередині країни почнеться дестабілізація, тому що частина населення цього не буде сприймати. І це якраз те, чого чекає Путін. Так? Тобто він розуміє, що Київ захопити він не може, але навіть спробою якби, втягнення нашого керівництва в якісь переговори, він буде дискредитувати наше керівництво і таким чином викликати незадоволення, в тому числі от у тих ветеранів, які повернулися додому вже пораненими і так далі. А це вибухова маса. От, тому тут треба бути дуже обережним, і я думаю, нашій владі теж треба навчитися не давати, щоб не створювати цього завищеного оптимізму, а населення не має піддаватися на ці завищені оптимізми. Ми маємо розуміти, що це, на жаль, може тривати. О, тут важливо дуже, бо ви сказали на початку, здається, ви теж наводили цифри, або я сьогодні читала це, соціологія про довіру до президента, і коли в нього висока довіра, попри те, що вона, можливо, не така, як на початку вторгнення, але вона висока, і коли президент виходить і каже, що в 25-му році буде завершення війни, значна частина людей може думає собі, що може розслабитися, і коли до них підходять ТЦК в центрі Києва, вони кажуть, в чому проблема, в нас же все добре. Ну, значить, питання до роботи ТЦК, я взагалі не дуже вважаю, що тут треба діяти оцим методом. Ну, ясно, що ловити після концерту «Океани Ельзи» людей. Це просто абсурдно, да. Але до речі, розкажіть, а чому ви вважаєте, що це абсурдно? Бо мені доводилося чути навіть, я не знаю, наскільки це конспірологічні чи не конспірологічні версії, що, мовляв, ах, прийшли до Вакарчука тільки, щоб там зайвий раз підбити собі конкурента, на перспективу хоча би. Або сказали, да дуже мало людей взагалі у військо піде після цього концерту. Ну, може, там 10 людей оновлять дані і все. Результатів там нуль або близько до нуля, а от скільки шуму наробили негативного, це от є. Ну, так я ж про це і кажу. От. Тобто тут потрібна інша робота, інакше працювати з населенням. От про що я хотів би сказати, знаєте, і мені здається, що нам дуже не вистачає по телебаченню, в ЗМІ взагалі, ну, насамперед телебачення, да? А також соціальних ЗМІ, знаєте, щоб ми розповідали про наших героїв, що роблять героїчно наші хлопці, різні долі, різні їхні звитяги бойові. От нам цього не вистачає. Да? Тобто ми якби ну, не знаємо своїх героїв, або значна частина населення не знає цих людей, які, скажімо, вчиняли якісь геройські дії. І так само, от знаєте, я чую по радіо, на якому і ви ведете програму, там є така рекламна, що от зараз склалися нові форми, коли ми визначаємо шану нашим військовим, коли ми прикладаємо руку до серця або підходимо і кажемо «дякуємо». Ну, я не дуже багато бачив
цього, чесно кажучи, на вулиці. Ви знаєте, я сам іноді коливаюся, от підійти чи не підійти, сказати дякую за службу чи ні. А може він мене просто пошле за великим рахунком. Скаже, ми там, а ти тут. Ну, що я буду пояснювати, значить, що мені вже 65 років. І своє я відбігав уже під час АТО. От, тому тут, мені здається, ми маємо більше приділяти увагу якраз тим людям, які вертаються, продовжувати не забувати, що наш обов'язок – це допомагати армії всіляко, як ми можемо. І це стосується в тому числі і допомоги тим, хто вертається з травматичним синдромом, і писати листівки, і підходити, казати «дякую, все на світі». Дякую вам. Я вам дякую за участь в ефірі. Я лише скажу, що на каналі Радіо Свобода Україна дуже багато є історій про звитяги і героїчні вчинки українських військових, тому можна підписатися і подивитися. Дякую вам дуже. Олексій Гарань, науковий директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва і професор політології Києво-Могилянської академії. У нас на сьогодні все. Я закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода, поставте лайк цій трансляції, у такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу. Ну і традиційно запитання, зауваження, побажання ви можете лишати у чаті під цим відео. До завтра.